Всім привіт. Ми, як і обіцяли, нарешті записуємо перше відео. Перше, перше відео. Перше. Так. Ми записуємо перше відео з ваших спонсорських грошей. Будемо... Сподіваюся, що ми будемо робити це регулярно. Власне, ми в цьому відео хочемо розповісти, як все починалося, з чого все починалося. Тоді ми мали сидіти не в студії, а в офісі на Богдана Хмельницького. А Ваня Пага. має спати біля тонує Або десь десь з тих місць. А Без я нього. мав сидіти коротчі, за своїм робочим комп'ютером. Так, да, Якщо чесно, ми, як завжди, дуже, як це сказати, коротчі, відрізняємось від цих. Ми завжди готуємось. Ні. <плес> — <Ні. плес> Не готуємось. То давайте розпочнемо з того, як все починалось. А ти представився? Ні. Хоч представся Оце діло. А там вийде, поняв? А чекай, на початку ми не представляли з Ну Все, отлічно. значить, тут треба вставити. Ну, я Чмут. Я легко. Коротше, ладно, я тепер буду документи до тебе направляти на підпис. Ти підпис, до речі, легко підробити. Дякую. А не експертизу. Але можна? ми таким не займаємось. Коротше, так. Да, е, це вирізати не будемо. Подивимось. Коротше. Русню. Я ведучий Олег Ноюков, журналіст, і наш е, звичайний, вже стандартний склад це директор фонду «Борний живим Тарас Чмут. Вітаю е, е, директор департаменту стратегічних ініціатив фонду «Борний живим Іван. Він же анонім. Е, привіт. І пан начальник розвідки, керівник аналітичного відділу фонду борони живим Антон Моревейник. Привіт, здратуть. Треба було Валерчика це ще роздрукувати. Да, я, я, Хоч... був знав. <шів> да. я хотів забув лін, да, роздрукувати пана Валерія. Він, на жаль, не з нами, бо він проживає вже тривалий час не в Україні. Тому можемо йому просто передати привіт. Привіт, Валерій. Так, а, якщо хтось дивився зі мною інтерв'ю, то всі знають, що поплала, з'явилася. До фронтової поплави, як ви вже знаєте цю назву, і деякі наші там старі підписники називають цю поплаву до Тарасової ери. Власне я не чув. Ну це там пишуть в реплаях Мені ті, хто дивився там старі випуски поплави, де був з Казахстану ще ті? З Казахстану, де був журналіст Денис Казанський, там де ми обговорювали різні теми. І загалом, а, ти приходив то до нас на ефіри, то фінктанк, там де Валерій проводив ефіри Агеїв, угу. ти до них теж приходив. І, власне, саме на тому а, з ефірів вперше у тебе запитали, що по флоту. І що було? Вгадай. Ну, вгадай? Ні, я ти... розумію, я знаю, що по флоту. Власне, після твоєї відповіді, що флоту пізда. Е, і розпочалася ця наша історія фраза, що по росні росні пизда. Неправда. Чому не так було? А згадай, як ти, е, ти? було інакше, е, в четвер, тиждень до вторгнення, ми записували відео з мілітарним е, по наших тактичних ракетних комплексах. Точка. І там е, відео, відео одне з найкращих вийшло. Ну, прям прям дуже толково, в нас таке рідко виходить. Подивіться, якщо не дивились, бо точки топ. Е, і там в кінці відео, е, ну, в кінці ефіру, е, під час розмови якось так емоційно вийшло, що, типу, якщо росіяни такі вторгнуться, то вам пизда. І от звідти воно почало розходитися. Ну чого, я чомусь думав, що якраз ні, по цій ні. історії з мотом... От, це, це відео тоді дуже вистрілив. Там щось за пару днів воно набрало. Ну, для нас там якісь топові перегляди, і воно, напевно, одне з найуспішних, якщо не найуспішніше, серед е, відео мілітарного. Там щось 800 тисяч переглядів. Ну там а, якісь... це багато. для нас а, дуже да. багато. Та я уявляю, ви скільки до 100 тисяч і підписників, то да, стільки переглядів. Так, да, так. Да. І воно саме по собі доволі якісно вийшло, там по інформативності наповненості. 19-та ракетна бригада сказала, що все норм, мені не соромно було. Бо ми потім з ремураком в понеділок до них їх їздили. І, власне, з того й почалася ця історія, що по русні. Тобто тут флот не біжайте. Йому то звісно, зруйнував легенду, а... поняв? <святок> а я так да хотів, О, ладно, нічого страшного. А, давай тоді поговоримо вже ближче, власне, там до вторгнення. А, ти сам запропонував мені проводити ефіри, я побачив, що багато людей прийшли слухати саме тебе. Мабуть, знаходили, так сказати, заспокійливе для себе слухачі саме в Твіттері. І а, якщо пам'ятаєш, чому ти вирішив взагалі це робити? Дуже все просто <святок> і все пам'ятаю, бо пам'ять, на жаль, хороша. Або Десь на щастя. в п'ятнадцятих числах, коли оця суспільна історія була вже так на піку, в Твіттерку почалися якісь. Ну я вже не пам'ятаю хто, але час від часу робити, як кімнати. Я що чесно, всі накручували. Ми робили да пан Валерій да. робив. Я так як воно ввечері, тобто зручний в принципі для мене час, коли можна щось потопити і попрацювати нормально. Я разів два заходив послухати щось. Кудись я вже не пам'ятаю до кого. І на одній з, з, з перших, де я напевно щось почав балакати, е, я настільки замахався слухати бред, які там всі говорили, про воєнну тематику. Люди абсолютно некомпетентні, які е, ну, нічого не знають про ЗСУ, починають розповідати, як там хто має воювати, як куди стріляти, літати і так далі. Я тоді, ну як це там. Попросив слово, чи як воно там технічно реалізовувалося, не, да, да. не да. Кидаєш запит? Там тоді ще це все було демократично, не так як зараз, авторитарно. Е е і там якісь були питання, я прокоментував, дав якусь плюс-мінус, на мою думку, адекватну відповідь, потім уточнюючи питання. І так я почав оце щось розказувати, віщати. Ну, та, власне, так і було. Потім ми вже постійно почали проводити ефіри. І, власне, якщо ти вже сам задів тему точок у, то ти пам'ятаєш, скільки було питань про точку У прямо з перших ефірів. Це ж тому, що це відео, ну цільові аудиторії подібні. І воно ж, як це, з Ютуба, Твітерок, воно ж це дуже все спільне. І тоді вийшло відео, і тоді купа питань було. Плюс ми дали анонс, що ми зараз робимо величез... ну, на той період для нас. Це був величезний проект по модернізації точок. Ми тоді в день зібрали як за весь минулий рік. Якраз ми з Андрієм верталися, і ми ще ми в машині записували відео, подяку всім, бо бо там якісь космічні суми були 23 мільйони гривень. Mm. Щось таке. Я пам'ятаю, що ти, от якраз це був десь шостий, здається, епізод, а може раніше вже точно не пам'ятаю. І ти там вперше, і, мабуть, востаннє сказав. Коли запитали, а чи можна а, точкою У вдарити по Кримському мосту, ти там вперше сказав, і здається, востаннє, що це хороше питання. <плес> <плес> а, якщо ну, можеш щось розповісти про цю історію, взагалі, як ти реагував потім З і як вперше? Я не пам'ятаю насправді, бо. Це ж вже після 24-го. Так, це після І... Це, здається, навіть вже було ближче до 1 березня. Адесь. Ну, це якраз оцей один день з 24-го по. До 7-го, 15 березня. 10-е квітня. Оцей один день. E, ну, Я не пам'ятаю, що тоді було, але це ж ну, ти тоді питав, чи там є час, можливості щось балакати. І я потім кожен раз сказав, що давай, ну типо, давайте це робити кожен день, але пізно. 1000 00.30, тоді да, час да, да. тридцять да, нульнуль 0.0, якось воно так совувалося совувалося природнім шляхом але тоді це було дуже зручно використовувати як комунікаційний інструмент для того щоб доносити що відбувається і на фронті і в першу чергу в фонді, по роботі по напрямках по потребах і ну там не відписувати тисячі в, на в, тисячу вхідних, чому там броніка завтра не буде, а один раз сказати, і це воно далі розходилося, і народ таким чином е, ну, розумів, чого щось відбувається або не відбувається. Я, власне, якраз от наступне питання хотів запитати, е, чи стала поплава таким звітом, по суті, і поясненням про взагалі, що відбувається? Та я б інакше й не приходив туди. Давай ще, знаєш, таке, от обговоримо, власне. Як ви взагалі, от я пам'ятаю, не можу точно згадати, де саме це пролунало, але можливо з якихось теж з наших ефірів, як ви вели звітність ще на старому офісі перші звітність? дні, якусь да, на стінах ми писали. Стіна? то не звітність, то якісь да, свої то... то для себе розуміння проста ходить Так, наскальні записи для себе, хоча б десь, ну бо ну десь щось писали. Просто слухай, ну, запис СБУ там, 30 тепляков, це не звітність. Бо СБУ велике це, тіпа. Це само, як Ігур, тіпа, там, 100 тепляков, це теж да, не звітність, да, да, тому, да. Що У мене, не... от, оцей один день величезний, у мене з нього є декілька яскравих таких спогадів, бо все ну, просто було тупо, як в тумані. Один з них це десь там 6-7 ранку. Мене будить шпук. Кричить: треба на Миколаїв. Видати тепловізори. Я приходжу, а стоїть Рома Костенка. Угу, їде, їде, щось там зранку до нас заїхав. Да, да, було таке. І я йому згрібаю, там якась у нас поличка стояла, на якій були прям хороші прибори. Да. Угу, і Я звідти вигрібаю все, віддаю Ромі і собі там стою, пишу Миколаїв і цифру якусь. Так, да, було таке. Ще пам'ятаєте якісь такі от історії теж з першого тижня, бо для мене от, як Тарас сказав. По суті, єдиною стабільністю було це те, що ми проводимо ефіри. Більше я реально нічого не знав, що робити, тому що з роботою теж все підвисло, нічого не зрозуміло. Всюди війна, щось стріляє, бахкає в Києві. Щось буває. і реально для мене це був не знаю один день тривалістю, може в місяць, коли я там більш-менш вже став до вас в гості в офіс їздити. Тоді я вже трохи якось розштурхався і зрозумів, що взагалі відбувається. Каву з хіпстерським молоком, всяким, вівсяним банановим і всяким таким, я пам'ятаю, добре. Бо я пам'ятаю, зв... зв... звичайно, вистав. звичайного молока не було, а було з кав'ярень. Да, да, от таке хіпстерське. А ти просто ще коли казав про те, що Тарас проводив ефіри, коли він ще один проводив, ти просто забув спадах, звідки він їх проводив. Тому що у нас був дуже малий офіс на Богдана Хмельницького. Ну, буквально ми тупо познімали двері, нахрін, просто повикидали їх, бо там десь в куток. І у нас був такий єдиний простір без кордонів, типу, але кордони повинні були бути, принаймні вбиральні, знаєш, типу. хоча Вані це не, цей не заважало спати біля вбиральні. А Тарас закривався, типу. Не там. Там, де колишній склад був. Ну, там, там був, був. А, Перший, да, так, да, да. кур був Ваня. Він закривався, типу, що в душі оттуда, цей віщав. А потім вже ж типу не стив. Це Тато перший що? тиждень да. десь. Або в тій маленькій. Ні, ну насправді таких випадків було відсили два або три. Ну, коли ноцем. не було де, бо досюди було А зайнято Потім тим. я Ну більше часу це була маленька кімната, просто я ну, всіх виганяв. Заколіма, а потім да. ви І Так я доєднався, там... нечайно до поплави. Власне, да. я згадав, типа, да. ми якось з дружиною передивлялися, що я думаю, а на який ефір я доєднався? Ну, мені стало просто цікаво. Імперічним шляхом ми виявили, що це був шостий ефір, якщо не помиляюся. Я просто реально проходив з бутербродом серед ночі, типу, да. по коридору, а скільки дверей не було, як я вже казав, просто ніхіра. І хтось, типу, такий, типу, ти щось нам скажеш? Yeah. По ситуації, ну так. Да. І такий, дай бутерброд, Я Кажу, ну доїдай, типу, заходь, і все. Да. І типу, хтось такий, типу, що там. А хто це такий, коротше? Да. Да, я сидів на пуфі, я пам'ятаю цю історію, ну, як цю ситуацію в тій маленькій кімнаті, і ти якраз приходив, я щось вже замаханий, там питають за ці якийсь там напрямок, Бахмута, там, чи ще когось. Ну, Нема що казати, а ти, мабуть, щось знати. А знаєш назвав начальником розвідки? Я. Ваня. Ваня? В ефірі перший Ваня. З за кадру десь там: це начальник розвідки. Хорошо, було таке. А ви так і називали взагалі до ефіру? У нас там був. У нас три кімнати в офісі було, як таких. Перша — це там, де Аля великий склад, загальна кімната. Там, ну, це перша кінота, куди доходили військові, щоб щось mm -hmm. забрати. І ми там складірували, перепрошували, заряджали. Ну вона десь На все розміром, все як перші. десь 0,6 у цієї кімнати. Mm, да, маленька. Да, да. Друга, це там, де колись я сидів е малесенька, в буквальному значенні. Там два робочих місця було. І третя це там, де в нас раніше був склад, бухгалтерія, фінансисти. Mm -hmm. так вона приблизно. Такого. Там ми поставили велику плазму, там було більш тихіше, бо вона третя, ну, до неї не кожен військовий доходив. Тобто... Але я... вони ходили на кухню повз, і, зглядали, 에, то, це, це, та, інша і історія. там зглядали. Зупиняли yeah. да, була, був величезний телек, там сидів Антон, який щось там типу, робив. І з Андрюхою. Да, і туди і приходили, хтось там обмінятися якось інфою, uh -huh. що відбувається, що як. І там можна було відпочити, е, не знаю, посидіти. і от це от все. Тому він сидів там і. Ця кімната називалася тепер типу, як пункт управління розвідки. А, а про тому, що починався пункт управління розвідки з місця, де коли сиділа Юля Роченка наша. Да, типа, бо я б цей... сказав забрати велику карту, яка в мене була, і повісить uh -huh. її yeah, в велику кімнату. І я став і з... собі просто боком. Це ще 24-го да. реморук почав наносити тоді інформацію. Він зробив чатик з усіма кабригами, uh -huh. почав збирати інфу, що в кого відбувається, uh -huh. хто як де. Карпенко тоді підключився в цей процес, uh -huh. і ми почали зразу на карту маркером наносити. Uh -huh. Ну, ну, де е ми, О, ми втратили по містах, mm. оці перекресли. Я приходжу yeah, тоді в офіс, це була там щось 10 -та ранку, я доїхав в офіс, заходжу, а там вже, знаєш, розгорнута вся ця історія. Юля зі стула вже малює ці стрілки проривів через кордон, думаю, вакханалієв. Але, типа, там був дуже такий емоційний момент, і я на відео, до речі, колись ми його запостимо. Як я, типа, десь походжу, не знаю, другий день, напевно, або друга ніч. І, типу, я, у нас там міста, ми просто не було часу наносити обстановку якось правильно по-військовому, знаєш, типу, там, так, знаками або що. Ми просто малювали на великій там карті, стрілки, і міста просто вводили ключові, типу, синім наші або червоним на нашій. Uh -huh. І був момент, коли, типу, ну, він знято на кадр, типу, де нам повідомляють, що Бердянськ все. І типу, я його стираю рукою, типу, і там воля плаче на фоні, типу, знімає все це. Коротше. Ну, типу, дуже емоційно, насправді. Там Десь перша ночі коротше, і так далі. Та я уявляю, да, такі емоції. Ти просто замальовуєш карту, як і захоплюють російські війська, російські терористи, якщо так можна сказати. Давай ще, знаєш, що запитаємо: чи ти пам'ятаєш, який об'єм інформації ти мав на той момент? Так шалений. Насправді, проблема була не в тому, що інформації було мало, її навпаки, було занадто багато. І наша задача була в тому, щоб її фільтрувати насправді і вирізняти якісь знаходити достовірні джерела, тому що так, ми мали інформацію з військ, це одне. Але зв'язок з військами був порушений частково. Що, в принципі, ну, нормально, бо війська були на марші або е, зустрічали ворога зустрічним боєм, або оборонялися, або відходили, що нормально абсолютно. І, відповідно, це було непросто з ними зв'язуватися в цей момент. Тим не менш, старі зв'язки, і ці зв'язки, які ми вибудовували там от 8 років підряд, і той він довіри, він дозволяв нам обмінюватися інформацією з військовими. І це було в взаємних інтересах, тому що. Ми мали розуміти, куди ми можемо або куди треба вести допомогу, куди вже їхати не можна, бо це небезпечно. От, і відповідно, безпосередньо з мого останнього місця служби знайомі також дуже сильно допомагали. Коротше, інформація була вдосталь, але ми дійсно от, задача була в тому, щоб відсікати зайве. тому що я знаю, що багато хто намагався дійсно також робити щось подібне, але вони тонули просто в Інфі, у них було там тисяча повідомлень за годину. І це, до речі, теж цікавий момент, особливо, коли ми вже приїхали потім на новий офіс, трохи пізніше. У мене ніколи на телефон не приходило стільки повідомлень. Це було щось немовірно. Ти просто йдеш, в вбиральню усюди, а воно пищить, блядь, Постійно. Делень, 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 коротше. Я спеціально поставив на різні месаджері різні звуки, щоб я розумів, типу, ну, найважливіше приходило в сигнал. І відповідно, коли приходило в сигнал, я обов'язково його мав дивитися. От. Але от наша задача: ми пішли шляхом: що ми працюємо тільки з достовірними джерелами. От. Ми знайомимо тільки перевірених знайомих людей. А незнайомими незнайомий тільки тоді також діло ми з ними чимось або знайомо з водами і з іншими. У нас були люди, через які ми робили верифікацію певних посадових осіб. Відповідно, безпека інформації була понад усе. Але такі часи були дійсно. Я ще пам'ятаю, що у нас було дуже багато питань, вони якраз стосувалися якихось там окремих населених пунктів. Да. Причому на Сумщині багато було тоді. І, і ще питали: знаєш, як ти кажеш, там якийсь населений пункт, умовний Іванівка яких там купав, і ти вічно перепитував, в якому районі, яка область. Тому що дійсно і неможливо навіть було зрозуміти сповідомлення, про який населений пункт, в якому районі та області йдеться. Ну і ще й Тарас Іван Ой, Тарас Іванович, господи. Тарас Миколаїв ще мені допоміг і завжди казав: ну ви пишіть Олего. А, а знаєте, одна з найтоповіших yeah. історій тих часів чи ще періоду старого офісу, там другий, третій день, після 24-го, як Тарасу mm -hmm. нам подзвонили з колонії в Ромнах. О, це То, було топ. Да, це хороша така історія. Причому не співробітники колонії, а ті, хто там ув перебував. Ув'язнені. Да. в'язані да. з Хотіли, щоб їм дали добро воювати за Україну. Нічого Вони що от, Ну, тобто. Ми декілька разів спілкувалися з цим чоловіком. У нього пожиттєвий термін. Він колишній військовий, служив ще в радянській армії в частині спеціального призначення військового морського флоту, і він говорив, що вони з вікон бачать російські колони, які безперешкодно рухаються. Адміністрація в принципі готова вже підняти російський прапор. Uh, і якби, сидить нічого не робить. І вони готові просто, щоб там, не знаю, їм дали добро. і ти... Вони самі добудуть зброю, вони mm -hmm. самі розберуться, типу, дайте добро їм і ти й бачить русню. Але uh, це була така насправді топова дурка. Типу, на... uh, це 25 Да-да-да. -е, це буквально. -да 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 -да. Це другий день. На Чернігівщині. Сумська область. Сумского Сумского образ, образ, да. Да, да. Ну, біля Чернігівщини, да, це якраз mm -hmm. там біля кордону. Там, там я знаю, де є там кілька колоній. — Така робота. Просто коли вироки оголошують, пишуть вже в яку колонію. Ну знаєш, з такого насправді ще запам'яталося, і ми, до речі, про це також наша Оля Мелінчук казала, типу що я єдиний, хто приїхав за час після вторгнення на офіс з гігієнічною помадою. А фішка була в тому, що всі були на нервах, всіх родичі були або на окупованих ще до цього, або зараз на свіжокупованих територіях, або перебували в Русі ближче на захід. І всі дуже сильно нервували. Там, у мене родина була під в Чернігові. І, відповідно, всі дуже нервували, у всіх просухало обличчя, реально. Тоб... В офісі там було душно. І душно. І Пильно прикол було, в тому, да. що всі пили замість води і йобаний Red Bull. Коротше. І було типу, таке. Всі... Ну, коротше, на третій день я просто почав розносити всім воду, поставити біля них. Тому mm -hmm. що, коротше, ну, Типу, ти сидиш, все одно знаєш, спиш годину-дві, коротше, відповідно, Red Bull. там... Де ми брали Red Bull? Звідкись хтось приносив. Я uh, yeah, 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 типу, знаю, де. Анька привезла, так? Да? Uh... Да, привозила да. Анька, а потім ми брали у Сініцина. а, може бути. Може бути. Я пам'ятаю, що Буду до вас приїжджав, і ви завжди: «Іди, там, батончики лежать, давай, бо так, я вже так, не можу їх їсти. Так ми, давай, так, бери, так, Ми бери. так ми так, харч... ми так харчували, ми ми так, так місяць да, точно. Да, так, да, так, да, так, Пам'ятаєш, коли її? перший раз принесли якусь юшку з цього з The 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 Eleven Mirrors? Так, з Eleven Mirrors. Це такий каєв був. Після того, як ти снікер з цим з Red Bull. То потім трохи було приємно дійсно якусь там гарячу їжу. Але то таке, типу, насправді. Ну, але, типу, от, я ж кажу, був момент, коли просто всі ходили з пересохшими ібальниками, типу, з такими очима, типу, якби це нормально було абсолютно. Потім трохи почало відпускати, знову ж таки, там, частина родини, у кого там повиїжджали вже, там, трохи можна було видихнути і далі працювати. Ну, в принципі, розпиття редбулів та енергетиків це була вимушена міра, так сказати. Усіх, да, для того, щоб воно допомагало, насправді просто якось отак. Чесно. Якось, отак. Якось так, отак, отак. Ну, давайте тоді там, наступне питання це про те, о, як ви знаходили взагалі час виходити і щось говорити. Так, бо просто... для мене я, по суті, без роботи майже сидів їм, я ятик. Такий... Їм просто, бо я сказав, <ріху> <ріху> Туда, начальник <ріху> порішав. А, я вже пояснював, ну, це був інструмент зручний для того, щоб і знімати. Якусь цю напругу для людей заспокоювати або пояснювати, бо ж ну насправді ж зараз так легко казати, ну, да, да. Там, ми там виграли битву за Київ, виграли битву за Донбас, то все, а, а тоді там, Київ вистоїть, не вистоїть. Я пам'ятаю, Криморук мені дзвонив і казав: там, виїжджайте, бо завтра-завтра вже буде напівточення. Ну, тобто я казав, ну давай до вечора подождем, подивимося, тобто, давай до ранку подождемо. Я пам'ятаю, як вночі, це десь вже було там якісь 28-29, я прокинувся від того, що з боку, ну, десь біля офісу, у нас угу. там стіни такі, що нічого не чути, в принципі, почав працювати ПКМ і такими нормальними плотними чергами. Я такий, ну, ну він при, прям напрягся yeah. трохи, думаю, і що ми будемо робити. Ну, um, власне, лучі. власне, я пам'ятаю цю дискусію на виїзду з Києва, тому що тоді частина велика команди поїхала знову ж за наказом. Я, я точно знаю, що більша частина з людей не хотіла їхати, дійсно, типу, з Києва, але за наказом вони поїхали розвертати в офіс, тому що ну, основну роботу тоді вони прийняли на себе по поставкам за кордону. За що їм велике шана, типо, й ми там лишилися, мовому чотирьох, плюс волонтери. Чотири, да. чотири, а потім да. доїхали. І типу, я ще. просто пам'ятаю тему. Ну, по-перше, теж та сказав, що типу у мене родина чернігів. І у мене був козирь Насправді. У мене родина чернігів. Типу, я далі Києва не поїду, типу, до побачення. Коротше, але насправді, коли ми потім з Тарасом десь на другу, третю ніч також за це заговорили, він каже: от дивись, зараз беруть Київ в оточення, або там умовно, там на пів оточення і так далі. Типу, що ми робимо? О, я кажу: ну, типу, єбашому, знаєш. Короче, він каже: Ну, це, звісно, заїбісь. Але, типу, ну, тут можемо ми працювати як умовно відділення. Повернись живим в Києві, знаєш, похищають якусь з автоматами бігать. А можна все ж таки, типу, виїхати і продовжити типу, робити свою роботу. І я задумався, насправді, тому що душа -та хотіла воювати, умовно кажучи, хоча це, знаєш, по підрозділ звучить насправді. А коротше, а по факту, ну, я їх розумію. Він тоді проводив аргумент, що, типу, дивись, от, зараз забирають у нас всю Україну лівобережно по Дніпру. Ми що робимо? Здаємось? Чи ми далі воюємо? Типу, воюємо. Ну, відповідно, маємо робити далі свою роботу. То відповідно, що. Ідея була про повноцінний виїзд, але, типу, коротше, було видно, що вони видихаються, у них не вистачає військ, і потім вже на основі того інформації, яку ми отримували, ми розуміли, що ти б Київ норм ну, стоїть. Ну, по суті, рішення так і ухвалили. Я думаю, якраз ну, через це. По ходу, отримання інформації. Відповідно, знову ж таки, Чернігів стояв, тримав на собі велику кількість військ, не спускав тіпа, їх по трасі на лівобережний Київ. На Броварах фактично зупинили також Парічці угруповання і великими, великою ціною Гастоміль, Буча також затримали фактично по цій лінії старій лінії оборони довкола Києва. Нічого нового. Типу, і хтось казав, що там зараз підуть оточувати з півдня, спробують. А відповідно, а військ не було. Ну вже було видно, що вони стали, у них не вистачає фізичних військ там були спроби на фасті. Були, були там, прориви там, спроби, були, типу, да. на південь, плюс очікували ж десант, плюс-мінус Васильків наші тримали. Ми, до речі, Васильків заряджали нікує. Типу. Там якісь космічні кількості. Просто приїжджали групи якісь, ми з СБУ, ми на Васильків». «Хорошо». Ми там така та бригада Васильків». окей, ми там з ССО. Та, па, окей, на мішок типу лізера. Це до речі ще одна тема. Це видача мішками після да, техніки. Власно, хотів теж запитати. Здається, ну, ти. Це задало. не прикол, це типа реально. Типу ну, в мішок. От епіцентровський якийсь мішок, типу туди, Фу. скільки влізло, забирай. Я теж пам'ятаю, що мене накручували там всі друзі. Вони в основному майже всі повиїжджали. Кажуть, ну от, дивись, поки поїзда їздять, поїхали, поїхали. Я кажу, та мені і тут норм, кажу, нащо кудись їхати. Я пам'ятаю, дзвонить Костя, цей, з яким я тебе знайомив, угу. і каже: у мене фін-директор залишається в Києві, допоможи вивезти. Каже, Вона буде їхати, типу, железкою. Я беру шпука угу. старшого, куди пошлють, Ілюху, і кажу, Тарас. Задача посадити в поїзд будь-якою ціною. Да. І щось він там. Вони поїхали надовго, там години на дві, ну це дуже довго по тим часам було. І я дзвоню, він такий: і я тут з комендантом на вокзалі щось рішаю розпіхую людей. Але це ж той же, той же що директор. Власне, питання таке наступне: чи пам'ятаєте ви взагалі момент, коли все більш-менш систематизувалося в вашій роботі, і припинився цей от постійний mm -hmm. двіж, що десь mm -hmm. не сядеш, не mm -hmm. ляжеш, сказав, плюс-мінус. Це почалося вже на новому офісі. Ми заїхали туди в ніч, грубо кажучи, з 6 на 7 березня. Там з п'ятого вже ночувало, наче здається, типу, е да. ну, ну, Мій пункт переїхав десь 6 зранку. 6-го, да. я, я там точно, 6-го, мабуть, ввечері туди потрапив. І 7 числа ми почали рукописні акти вести, почали розвертати людей, які прийшли отримувати тут і зараз все. І... Ну, це ще з старого офісу тягнулося ця тема. Ні, на старому ще у нас ми, не, не виходило ми ми, думали, не ми думали, тоді говорили, але... Не, не виходило. На новому ми їх почали майже одразу розгортати, Ну, окей. якось да, готувати так, там так, документи, складати якісь великі посилки. Перестали фактично, там же на новому офісі видавати щось там однією двома одиницями, а перейшли на цей формат на, одразу на, на підрозділ. Я казав Тарас Миколайович. І ти? що, типу, У нас нема 100 броніків, є 500. Да, тіпи, да, да. Да, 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 да. Ну, Це вже історія, умовно, квітня-травня, травня, травня mm -hmm. скоріше, коли ну, 50 броніків ще можна було знайти адресата, але ж ну, нам фактично трудно затрати, да. що yeah, тисячу, like тисячу видати, що 50 однаково. Тому у мене реально з багатьма розмова починалася з того, що чуваки, 50 нема. 500 — Фактично ну, батальйонний комплект, грубо кажучи. Але, тіпо, це прикольно, що ми намагалися спробувати вести рукописні акти ще тіпо, на строєм офісі. Так, воно загнулося, я... на, в той на третьому же день. Акті. ми поїхали з Маругою, з Андрюхою Федоровичем. Вперше це... допомогу на Чернігів повезли першу партію. Да. Тисяча радієк, коптери, тепло, типо, і так далі. Все, що було. Коли да, нас ще да. терево да. ну, Але ну, такі часи. І коротше, я приїжджаю, ми реально заповнили акт. Підписів, опечатка, все, коротше, від дока північ. Я приїжджаю, а Ваня казав, там, типу, стоїть під якимось там столом ящик, туди всі кидаємо акти, які є. Я приїжджаю кидаю в кінці дня акт, а там він мій один. Ваня каже: ну, походу, типа, ідея хуйня. я кажу, ну, іншим разом. До речі, про цю історію, що 50 броніків, я пам'ятаю. Коли ж це ти сказав, що пишіть Олегу, я відкриваю, у мене там 150 повідомлень мінімум і ще 150 записів типу, на повідомлення. І я думаю, так, щось тут нечисто, краще. Я думаю, ага, ну враховує, що я, в принципі, вже не працював майже по своїй роботі журналістській, думаю, ну от цим я і займусь. Я давай, я Бачиш, це було стратегічно правильне рішення. Да, це насправді боку. зайняло, в да, мене певний час і якось заспокоїло насправді. Хоча, коли я там читав, що там пишуть, мені здається, що це мене навпаки починають дракони. Прикрутити одну точку другу, да, типу, щоб збільшити дальність вдвоє. Ні, Ну, по-перше, там були історії в стилі ЧПЖ може купити чотири броніка. Наприклад. Mm -hmm. От у нас є контакти, давай, передай, тут класи. Ну, це, до речі, ж було дуже важко пояснити людям, насправді. Це ж тому, власне, чому це озвучували регулярно на ефірах. Що ми не можемо допомогти окремо взятим людям? Ми допомагаємо підрозділами. Відповідно, ми ж раніше працювали, там, умовно, навіть з ротами, а потім ми взагалі перейшли, умовно бажано на батальйон. Тип, ну. Но ми там ще Тому якийсь час, е оце вже в березні було, ми гралися ну, перші, руч... перші, перші да, машини, коли наші да, поїхали, да, ми да, починали з бригад, потім а, такі: та ні, типа, це херня бригад, бо одразу ж пішов <ків> фідбек з військ, що а, батальйону там умовно. Мало приїхати там 20 тепловізорів, ну, а в да. бригаді подірібанили цю посилку. Бо там ідея була і... в тому, що іноді бригада знову ж таки через проблеми зі зв'язком і комунікацією, яка в принципі до цього була, а з повномасштабним тільки посилилася, Вони назавжди розуміли, типу, дійсно, масштаб потреб батальйону, так, так, так. і відповідно не можна було сформувати на адекватну заявку. Відповідно, потім почали працювати з батальйонами, але дуже рідко, коли нижче батальйони ми щось зробили. Просто фізично неможливо було працювати запити від командирів відділень, чи там, від медиків якоїсь окремої стрілецької роти, військкомата, не знаю, полтавського, чи там ще щось. Ну, типа, це не тому, що там ми супер погані і не хотіли допомагати людям. Просто робота системна, вона вимагала таких підходів. На жаль, ну, тим не менш, воно дає свій результат. Я думаю, от якраз ми пройшли цю, цю історію, як це починалось. Чи хтось з вас пам'ятає вперше, коли не знаю, чи брало у вас коментар, чи хтось приходив у гості і. І вперше згадав слово поплава в контексті вас? Саме. Mm, я ні, але приходили, бо я, я просив: ну, по-перше, наша комунікаційниця з інструктором по БПЛА і, і нашим комунікаційником 24-го верталися з Донбасу. І вони їхали там дві доби, здається. 18 годин. чи yeah. щось yeah. таке. No, — Вони були вони... щастям зайдеся. Там жити під Так, Вони приїхали yeah, yeah, yeah. в ніч з 24-го на 25. Yeah. — п'ятого. А ви їхали, типу, а 7, не 7 пізніше? На... Ні, вони ні, приїхали? Ні, ні вони оцю в цю першу ніч приїхали. Ну okay, окей, я вже не пам'ятаю, але от вони приїхали, і я просив її. А... Взагалі, я тоді це не вийшло, на жаль, і я дуже шкодую. Але я її просив, щоб вона знайшла якусь людину з камерою, яка просто буде ну, ходити по офісу. І знімати. І знімати все да. І вона замість цього попросила тоді, здається, Радіо Свобода була. О, Радіо Свобода да, був, Ловкост. який зараз служить, да. до речі, якщо напевно поставлю. Ріпорта просто ганіше. Да. Да. Просто подивіться, він якщо дуже, не бачили, це дуже просто. Це дуже показує та... атмосферу того періоду. Да, да, да. Плюс у нас був «Юкрейнер». Так, да, був Україна. ще Юкрейне. Я так розумію, частину з того ми домовилися, що вони не публікують до якогось моменту. Через 30 років я вже не пам'ятаю було але... таке, коротше, бо ми там розповідали, що ми робимо і так далі. Типу, да. Не ну там там цікаво штраф. це все було. Але ну а потім уже міжнародники приходили деякі там французи, uh -huh. де ще хтось і якось воно так було. Але де, ну, де комунікаційна історія з поплави, я точно не згадаю. Що прикольно до речі, я згадав про Україн... буквально. Осінь, напевно, вони робили про нас відос про тебе і про наших хлопців, які катались на схід. І він такий був, він, по-перше, був дуже гарно знятий, бо вони топ-команда. Я не бачу, а він є вже? Та він давно є. Це той, який ще того року, поняв? Я ж кажу, перший відос. Там, де ти заходиш, такий арку, типу, акуратні, ідеальна музика, якась меноколічна. І у нас так все спокійно і класно. Потім цигарки була виложена, типу, так. Просто типу, контраст, поняв? Типу, ще осінь, 21 го ми такі були там. Ми, милашна музика, ми такі класні, допомагаємо. Типу, а потім почався розйоб, як каже Олег Батькович. І, типу, ну, для контрасту, я думаю, буде прикольно порівняти знаєш, типу, різні випуски. В контексті поплави типу, я не, не пам'ятаю дійсно, коли хтось почав згадувати. Я думаю, це почалося ближче до кінця березня, десь так, напевно. Я ще пам'ятаю історію, ти мені ніколи не писав. Що тобі в тебе брали коментар Радіоінвестора? І вони подумали, що подкаст це історія повністю, тільки по неживим. І вони так написали, що подкаст повне живим. Я просто сказав Олегу, що типу сорян, я не зорієнтувався. але дійсно. Да, слухай, мало хто. Я впевнений, що досі є люди, які не знають, бо думають, відсушкій. або ти на співробітник, або ми твої. Да, там так ми, так типу... там мені постійно писали, типу, що я співробітник ПЖ, давай, давай краще, краще не буде. А я вже думав компенсація. На нас до цього часу плутають по голосах. до речі. — Ну вже менше, типу, а на початку ж дуже сильно було. Ми ж це ж дуже важливий момент, що ми спочатку виходили в ефір через акаунт Тараса в Твіттері в трьох. Всі з одного того. Всі з одного. І це було дивно, але було прикольно. Якась індріга була, розумієш. Потім розпочкувалися на окремі аккаунти стадіону... і так далі. Ніхто не Ну так. — Плюс да. вище там шифровані були всі. Звісно, У мене було 326 підписників, здається, на момент вторгнення. Ну, тобто, це ж. Я пам'ятаю, як Тарас якось хотів Івана назвати, якось. І такий. Ну, хто? І Ти такий анонім. І, анонім. і потім, я не пам'ятаю, десь 10 епізодів проходить, і ти проговорюєш його ім'я. Угу. І я такий. Давай щось далі говорити, щоб не була така пауза. Та там така шифровка, я тебе прошу. Це як я був, поки працював у фонді, два роки був Шевченком. Морочили голову. Чекаєш? Морочили всім голову. Ну, бачиш, як працює. агенти прикриття. Не агенти, НАБУ, звісно. Теж правда. Так, і давайте, власне, підсумуємо, чи от ми були вже, нас запрошували. У Львові ми були ще в горах, і па Тарас, у нього черга була, прям, щоб з ним фотографуватись. Чи хтось з вас думав взагалі, що саме поплава до, ті, до такого дійде? Да, блядь, я сам себе ржу постійно. З думкою про те, що їбать, я у мами інфлюєнсер. Слухай, просто зрозумій прикол: ми коли були от на молодвіж у Львові, і коли до нас просто підходили ранне люди фотографуватися, я кажу: ну, дивіться, я не проти, але мені дивно це не було. І, типу хлопці, якісь пішли, кажуть, дивись, ми все розуміємо, типа, але, ну, ну, типу прямо, спасибо Я кажу, ну і вам Нас спасибо". Нас На обязують. Об ну, слухай. Ну, це, ну, це реально досі дивно. Нам так, да, да, в картоте фоточку твою навайту. <рес> Та там все вже оновлено, не переживай всіх. В картотеках. У мене, Твоя точно, у мене в принципі, спасибо. така сама була реакція. типу, підходили, і я такий, ну, можна. А пам'ятаєш, ну, це ж теж у Львові було, я тоді заходжу, я, знаєш, так, Проходжу повз бачу, що Тараса просто притисли до стінки і фотографується з ним. Я заходжу в приміщення. Стоїш ти е, ти, палич, ще там хтось. Я такий кажу: там Тарасу піздець. Тіпа. <laughs> палич такий, я піду подивлюсь. І ми такі за Паличем е, виходимо і його не атакували, а на нас одразу налетіли з тобою. Да, теж по... теж ніхто не знає. А? Палич злівається просто сміття. да, да, да. Я пам'ятаю, як ми сфоткалися сфоткались з Тарасом, ні, та, пішли, щоб якось сказати: Тарас, йдемо, там вже скоро треба виходити. <рес> да, це був такий прям незрозумілий вайб, а особливо, коли ми побачили, скільки людей прийшло да. нас слухати, це взагалі був. Власне, в основному люди казали, коли дякую, вони казали. Це якась фраза, яка чомусь у всіх, або хтось це проговорив За колись в ефірі, да, типу, і її повторюють, або типу, це дійсно якесь відчуття. Ні, ну ми в ефірі людей. точно такого прям. Ну, що, не що, наш лексикон. Та, ми та, можна сказати пізніше. І, іде, типу ідея в тому, що всі підходять і кажуть, типу, що ну, на всі там окей, дуже багато, ну, багато людей. Казалось, що, типу, да. ви там перші місяці рятували мою менталку. Я думаю, це мається на увазі, що дійсно в умовах інформаційного голоду, або навпаки, інформаційного шлаку, шуму. Да. Коли ми вирізняли якісь центральні штуки, плюс коли не було це зараз лінія фронту стабільна, плюс-мінус, да? типу там село вперед, село назад. А тоді, коли не було лінії фронту, як такої, були прориви кордону, були глибокі рейдові дії росіян там на Чернівщині, Сумщині, Житомирщині, ну, край Житомирщини Київщина і так далі, і ніхто не розуміє, що відбувається, ми просто допомагали якось триматись в курсі. І ми домовилися, на здається, ми домовилися десь. Ну, це напевно вже після того, як я підключився, десь ефіри, коли ми почали вже в трьох говорити прям на новому офісі, напевно. Да, ми домовилися, ми домовилися, що давайте так, ми не будемо вам пиздіти. Якщо все хуйово, ну, як ми кажемо кажем, все гарна хуйов, домовленість, насправді. Типу. Так слухай, ну я думаю, що чесність також в чомусь зіграла оцю штуку. Ми ніколи не казали, та все класно, зараз там, Боже. Завжди казали, що навіть якщо лінія фронту стоїть, це означає, що там не гинуть люди, що там нічого не відбувається. Війна це піздець. Тіпа, і відповідно, ми про це говорили про втрати завжди, і про те, що це великою ціною дається, і так далі. Або якщо є успіх, то ми казали, що да, є успіх, але давайте, типу, знімайте рожеві окуляри і так далі. І ми продовжуємо це говорити. І нас потім завжди, коли ми кажемо там, там, про нову битву за Київ, за північ. Ми ж типа, не то, що ми тіпа, нагнітаємо, ми просто хочемо, ну, щоб, ще, щоб люди були, щоб готові, люди були да. готові. Тому що, типа, війна не виграна ніхуя. І типу, ну на жаль, ти ж нічого не знаєш, що далі буде завжди. Але маєш готуватись принаймні так, точно. до всього. Власне, ідея в тому, щоб бути готовим в першу чергу морально. І це вже основа для стабільної якоїсь роботи, функціонування і так далі. А, а як же 2-3 тижні? Не на наша тема. Власне, спершу ми хочемо подякувати за те, хто голосував за нас на МіГОГО. Ми виграли дві нагороди: одну головну як гран-при, як найкращий подкаст, виходить найголовніший подкаст року. Оскільки у нас тематика така була, власне, яку всі слухали і були зобов'язані і залучені в це. І друга нагорода це за ваші, вашими голосуваннями. Вона виграна. Вони там ззаду стоять, не знаю, навряд чи вам видно, але приносити ми їх не будемо, бо це просто кирпичі. Ми навіть жартували з звання, що це, ну, це просто нам кирпичі. Ми будемо на них поставимо так два кирпича і будемо шашлики на неї жарити. Але це ми жартуємо, власне, дуже вам дякую. Це, це гарні кирпичі. Так, і ще ми хочемо анонсувати, що будемо проводити офлайн-подію в Києві. Е, про дату і місце ми вже пізніше вам повідомимо. І тут буде головне питання, так, що по русні? Пане Тарас. Е, пизда. Оптимістично сказав, тарас... сказав Тарас, відвілікайся від телефону, як завжди. Типовий робочий стан. Все, всім дякую. До наступних відео. Люблю, цілую пух. Обняли, підняли.